Не вважайте мертвими тих, хто вбитий на шляху Аллаха. Цим рядком з Корану підписано пам'ятний камінь загиблому українському активісту та добровольцю Аміні Окуєвій. Меморіал скелю встановили на місці її вбивства у селищі Глеваха, що на Київщині. Вона навмисне виконана з бетону, щоб промосковські вандали її не пошкодили. Згодом на цьому місці на її честь облаштують сквер. Згадати Аміну Окуєву зібралися рідні, друзі з Майдану, побратими з фронту. Помолився за її душу імам Вінницької мечеті. Мати Ірина Камінська каже, Аміна не знала страху на фронті, тому кілери підло вбили її в тилу. Тепер для рідних і побратимів справа честі покарати винних у розправі, хоча переконані, що це було замовлення з Москви. А поки, кажуть, цей меморіал буде нагадуванням про незламного воїна, який боровся за волю українського та чеченського народів. Амина – это воин, который не боится. Это воин, который идет вперед и отстаивает единое право человека быть свободным и жить в своей стране. Для кого-то жить в своей Украине, для кого-то жить в своей родной Чечне. И чтобы ты жил, будучи свободным, а не рабом. И для нее это было очень важно. Ее смерть не была напрасной. Выражая свой молчаливый протест, в Чечне сотни девочек тогда назвали именем Амины. На Украине я опекаю несколько из них в Одессе, поскольку там нахожусь. Но я от всей души хотел бы подчеркнуть, что очень благодарен, что Украина не забывает свою дочь, чтит ее память. И победа будет за нами. Герои не умирают. Украина будет навсегда. Я специально это говорю по-русски, чтобы там в Москве услышали, что мы отомстим. Ничего не закончено. И мы все помним, и ничего не закончено. Мы тоже к вам придем. Аміна Окуєва, нагадаю, учасниця Революції Гідності та війни на Донбасі. Служила в батальйонах Київ-2 та Золоті Ворота. Потім взяла участь у створенні миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Незадовго до загибелі вона спробувала себе як журналіст і ведуча і записала свою першу і останню програму «Герої Кавказу» на телеканалі АТР. 30 жовтня 2017 року автомобіль, в якому їхала Аміна Окуєва з чоловіком Адамом Осмаєвим, обстріляли на Київщині. У смерті Аміни українські спецслужби побачили російський слід, а в січні цього року правоохоронці затримали ймовірного вбивцю. Затриманий уродженець Дагестана в Україні, він займався замовними вбивствами і, ймовірно, очолював мережу кілерів по всій Європі. Зараз він в СІЗО.